Я і вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам хорошого дня, чудового настрою. Мій канал, друзі, називається «Соняшники». Я запрошую вас, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, обов'язково ставте лайк і обов'язково пишіть коментар. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. Сьогодні наш канал, хочу сказати, чим займається. Наш канал лише про їжу і лише готує, і лише куштує. Сьогодні ми будемо готувати отаку чудову, наша мама буде готувати чудову рибу. Тому підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк, пишіть коментар. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Будьте зі мною, залишайтеся зі мною, будемо готувати і будемо їсти. Якщо у вас є якісь рецепти, обов'язково діліться. А я буду ділитися своїм. Дякую вам за коментар, за лайк, за те, що ви зі мною. Сьогодні ми жаримо рибу. І як завжди у нас мама. Що ви нам готуєте сьогодні? Розкажіть, мам. Це я вас питаю. У нас тут що? Риба буде тушена. Буде... Морковкою, сидулькою. Буде тушена, так, рибка? Хек. Це що у нас? Хек. Хек. Ви його розморозили. Почистила. Так, розказуйте. Посолила. І далі що? І муку. Мука. І піджарю на сковородку. Мука і на сковорідку. На олійці. А тут цибулька, морковка. А тут готове. Піджарили цибульку і морковка на олійці. Перекладаються. Піджарена рибка попадає сюди в каструльку. Потім шарами перекладаємо із цибулькою і морковкою. І на маленький вогоньочок з підставою. І водичку ж наливаємо, правильно? Ні, я... Не треба сюди водички буде налити? Не треба, там воно жиру хватає. Воно буде в жиру. Доста. Доста. Воно на підставиці, воно не буде пригоріти. На от такому розсікателю. А ну, який у нас є Девін, щоб показати. Ось такий розсікатель є з одної сторони дирочки і з другої сторони є дирочки. І за рахунок цього саме полум'я розсікається ніби. І тоді не пригорає. Це ви зараз перекладаєте, так? А потім зверху знову буде шар жареної риби, так? І знову перекладете. І знову перекладете такою морква і цибулька. Можна і томатик ще додати, якщо полюбить. Угу. Можна і томатик. Томату немає. А тут ми поки вона поки піджарилась, да, зараз куштуємо. Ще поки що тільки піджарилась. Небагато так. І на сіль хороша. І дуже смачно. Все підсмажено, наші шматочки риби, загружені вже сюди в кастрюльку. Шарами перекладена підсмажена морква із цибулькою. І бачите, там хватило, в хеку хватило свого соку, кипить. Далі ми його поставили. Закрили кришкою, далі на такий розсікатель і на маленький вогонь. Десь на півгодини, але краще заглядати сюди в кастрюльку. Поки є оця рідина, поки воно, ну так,
як ми дивилися, що це повинно бути мінімум півгодинки. Тепер запитаємо наших експертів. На смак, яка риба? Смачно, ідеально. І Маша. Бомба. Так, смачно? Да, смачно. Сподобалось? Да. Ні, бабулечка наша, молодець. Прабабулечка. Подивимося, як тут воно виглядає. Красиво. Дуже смачно. Супер. Клас, треба й мені скуштувати. А давай. Кусу? Накладай. Ну як? Смачно. Соковито. Смачно. Солі вдосталь. Ну, клас. Їм і прям можна, ну, хочеться проковтнути все, що є. Язика, як то кажуть. Дуже смачно.